70-х років, коли наша країна стала більш популярною перед світом, то стала відпускати своїх людей за границю в гості, до рідних та по туристичних путівках. При таких заграничних поїздках виявилося, що можна гарно заробляти гроші на спекуляції. В нас купляти те, що там дороге, і продавати його там, а там купляти те, що там дешеве, а в нас дороге, і так торгуючи багатіти на неправді. Якщо така нажива для світських людей не рахувалася в їх очах неправильною, то в нашій церкві на підставі Божого Слова про неправду не могла не засуджуватись. І це приводило до непорозумінь між служителями церкви і тими, хто радо хотів на тому заробити гроші. Ми в церкві вчили, що така нажива купити за долара, а продати за два – це не по правді. За таку наживу і держава земними законами карає, а як буде перед Божим судом? Але дехто з заядлих грошелюбів заходили в суперечки з керівниками церкви, оправдуючи свої дії. Їхніми братами по такій неправильній наживі були деякі віруючі спеціалісти по будівництві – штукатурці, столярці, малярці і таке інше. Такі за свою працю брали великі гроші, мотивуючи тим, що такі ціни у світських спеціалістів. Церква роз'яснювала і вчила, що ми, віруючі, не повинні брати приклад світу. Світ у темряві лежить, а ми сини світла, ми сіль землі. Ми повинні поступати по правді у всіх наших вчинках, щоб люди бачили, де правда, і йшли до неї. Якщо ми будемо робити так, як світ, брати за свою роботу не по правді, тому що так бере світ, то хіба ми вийшли з світу? Хіба ми нове творіння Боже, яке поступає по-новому, по Божій правді? Якщо хтось зумів стати якимось спеціалістом, то це тільки тому, що йому дав Бог більше розуму і інші можливості, яких не мав той, який залишився в чорноробочих. І то не його заслуги, та від Божої доброти до нього. А той бідний чорноробочий повинен працювати 2, а може й 3 дні, щоб заплатити спеціалістові за один його робочий день. Хіба це по правді? Що у спеціаліста 4 руки? Він так само, як і той чорноробочий, працював 2 руками, порою ще легше від нього. Як би Бог не дав йому, спеціалістові, тих можливостей і розуму, яких не дав тому, хто не спеціаліст, то він не був би спеціалістом. В цьому напрямку була постійна напружена атмосфера між богобійними вчителями Слова Божого та любителями великих грошей. Послідні відстоювали свою точку зору, а церква вимагала правдивості і чистоти. Я також робив людей трафарети на стінах кімнат. Цієї роботи стільки було, що я не міг всіх бажаючих задовольнити. Я, як художник, робив цю роботу краще від інших малярів і оцінював свою роботу по-божому. Не брав такі гроші, як брали інші, і тому люди хотіли мене. До мене після приходили інші маляри з претензією, чому я не беру за роботу з людей стільки, як вони. Що так роблячи, я їм збиваю ціну. Я їм терпеливо роз'яснював: хлопці, я людина віруюча, людина правди. Я не хочу обіжати людей. Я у вашу кишеню не лізу. Моя праця коштує стільки, як я беру в людей за неї. І більше я не буду брати. А скільки виберете, то ваше діло. Я за те не буду відповідати перед Божим судом. То ваше. І стояв на своєму. Скільки я робив у людей, і коли вже приходилося, щоб мені платили за працю, я називав суму, яку коштувала моя праця, і рідко хто з легким серцем давав мені стільки, як я казав. Більшість входили зі мною в суперечку. Чому так мало? І примушували мене хоча трохи брати більше. Приходилося і брати, бо люди залишалися незадоволені, що не віддячили мені по своєму серцю. Але то вже було як подяка мені з їх щирого серця, і те вже не засуджувало мене, що я несправедливо оцінив. Було так,
що я з дружиною одного багача робили 6 кімнат і коридори. Ще при вході в дім в коридорі намалював велику картину «Природу з оленями». Ми працювали там багато днів. І коли вже закінчували, затрималися до 4-ї години ночі, щоб вже більше не йти до них другого дня. Господар дому, який був дуже задоволений нашою працею, хотів з нами розрахуватися, щоб іти собі спати. Але коли я сказав ціну, скільки йому потрібно заплатити, він дуже здивувався і запитує: «Никодим, що з тобою? Скільки ти береш в день за свою працю?» Я йому сказав: «Я дозволяю собі взяти з людини, в якої я працюю, не більше, як 25 карбованців в день, плюс за фарби, інструменти і трафарети, які я сам виготовляю, і вони зношуються. І все це докупи складало таку суму. Я вже забув, яка вона була, а він протестує: «Твоя робота не докаже до моєї. А я беру за один день роботи 60 карбованців, а твоя робота дорога. Таким спеціалістом рідко хто може бути. І ти кажеш 25 карбованців? Ні. Я не ляжу спати, поки ти не підеш від мене, отримавши за свою працю належне». І не спав, чекав до кінця. З суперечкою і його наполегливістю я змушений був взяти набагато більше, як я сказав. Я вже не пам'ятаю тих сум, але ж і не стільки, як він брав за свою роботу. І так ми жили, і дітей опісля була повна хата, і не жили гірше від других. Бог журився нами і всюди нас благословляв. Знову скажу вам, хто читає, що описую це не для своєї слави, що мені з неї. Описую тому, що я цю пам'ятну книгу і пишу для того, щоб описати, як жили ми належні до живої Божої Церкви, щоб ви знали і йшли нашими слідами, узенькою дорогою, бо тільки вона доведе до життя вічного. Широка, на якій можна робити все, що хочеться, туди не приведе. Якщо ми сіль землі і світло світові, то ми повинні показати Бога в собі, щоб люди бачили наші добрі, правдиві вчинки і задумувалися над своїм життям. Жити правдиво перед Богом і служити безкорисно людям – це є приємність і Боже благословіння. Я успішно працював маляром довгі роки. А так як я був і художник, то багато трафаретів видумував і виготовляв сам. А основну кількість їх копіював у інших майстрів. А то й купляв перебиті копії, на яких потрібно було вирізувати контури їх рисунків, після чого той тонесенький кардон чи цупкий папір потрібно було просочувати олією і підвішеними просушувати, а опісля ще кілька разів покривати олійною фарбою, щоб вони не розмокали від водяних фарбів. То на все те потрібно було затратити багато часу і матеріалу. І таким трафаретом формою при обережному, вмілому користуванні можна було зробити декілька десятків кімнат, дбайливо зберігаючи їх і підремонтовуючи на місцях розривів. А якщо такою формою трафаретом деколи хтось невміючих брався робити сам собі, то такий просто псував його, розриваючи щіткою перемички між вирізками. Для того, щоб таке не ставалося, потрібне було вміння, як користуватися щіткою, щоб не розривати. А багато хто з знайомих і незнайомих, щоб не платити майстрові гроші, хотіли самі собі робити і приходили до мене зичити трафаретів. Другі майстри нікому не зичили, а я не міг відмовити, якщо просили. І багато мав втрат, що мені псували форми. Хоча я кожному, кому зичив, пояснював, як обходитися з щіткою, з ним. Знаю, що Бог все це бачив і заглядав у мою душу, як я заохоче те роблю. Воно не було мені легко давати, щоб повернули мені пошкодженим, але я ради імені Божого, яке при всіх людях було на мені, давав. Одного літнього ранку, дуже рано, ще сонце не зійшло, як в наші двері постукала одна жінка, яка прийшла аж з долішнього кута здалеку, розбудила мене і просила позичити її трафарета.
Хоча я перед нею не виявив того, но в моїх чуттях я був незадоволений нею. Думав, хоч би прийшла трохи пізніше, а то й доспати не дала. Але то Бог післав її так рано, щоб не згоріла моя хата. Якби я був її відмовив, вона пішла від мене з нічим, так мало статися. Я хоч як був зворушений проти неї, все ж пішов дати їй трафарета. Вони у мене зберігалися на горищі. Коли я піднявся туди і зайшов, то очима своїми не повірив. Дивлюся, дим піднімається з коробки, де з'єднані дроти електричного струму. Я протираю очі, думав, може я погано бачу, не проснувся ще добре. Але ж ні, чим раз більше диму. Я підбіг, викрутив запобіжники і висмикнув ті дроти, які горіли. Одним словом, ліквідував пожежу, яка мала статися, якщо б я спав чи відмовив тій жінці і не піднявся на горище. Бог випробував мене, а разом з тим порятував мене від великого нещастя, яке мало статися. Робити добре для людей – це робити собі добро. В 70-х роках в відношеннях влади до церкви хоч і май покращали, але однаково ще були досить напружені. Безбожна влада, де тільки могла, там старалася проникнути і гальмувати хід церковного життя. Після декількох років нашого перебування у переконструйованому домі молитви потрібно було освіжити його, перефарбувати вікна, двері, стіни, лави, підлогу. Ми взялися з одного понеділка до цієї роботи, щоб до другої неділі доробити і щоб повисихало. І в самий розгар праці прийшла перевірка з сільської ради і запитують у працюючих, хто тут старший? Їм відповіли, Никодим Марчук. А мене тоді там не було. Вони все оглянули, позаписували і пішли собі. На другий день приходить голова сільської ради до мене додому і запитує, по якому праву ви робите ремонт у вашій церкві? Я кажу йому, по праву антисанітарії. Там стільки років збираються люди, і відтоді не перекрашувалося нічого. Він знову на мене. Ви знаєте, що ви не маєте права те робити без нашого дозволу. І дає мені надрукований наказ по сільській раді, що я повинен припинити всі роботи у молитовнім домі. Я кажу йому, мені дуже дивно з вашої претензії. Таких законів не знаю, щоб потрібний був дозвіл на покраску приміщення, яке в антисанітарному стані. Що ви хочете сказати? Що для церкви по лінії санітарії ви маєте інші закони, чим для других об'єктів? Я знаю, що чистота всюди повинна бути, тим більше в громадських місцях. І ніхто не заходить за дозволом на те, щоб наводити десь чистоту. І сміливо дивився йому прямо в очі, а він не піднімає їх на мене. Розумію, що він бачить свою неправоту, але мовчить. Я знову кажу, що би ми не робили, все у ваших очах недобре. Ви не можете дочекатися, щоб ми в чомусь провинилися. Якщо ми допустимо антисанітарний стан церкви, то ви з другої сторони будете навіть карати нас за антисанітарію в громадському місці. Якщо ми стараємося, щоб все було, як того вимагають закони, ви теж звинувачуєте нас. Він мовчить. Я продовжую. Якщо б ми щось добудовували без дозволу на те, розумію, що це було б порушенням. А так, порушень ніяких ми не зробили і будемо закінчувати провадити покраску, щоб до неділі все було готове і не зірвалося богослуження. І запитую, то що, ви свій наказ, щоб припинити наводити чистоту церкви, залишаєте в силі? Він піднімає свої очі на мене і так благально каже, Никодим Манолійович, ви, думаю, розумієте, що я не по своїй волі прийшов до вас з цим наказом. Дав розуміти, що то з району чи з області йому наказали припинити в церкві роботу. Я думаю, що якщо ви це, що ви сказали мені, напишете тут на цьому наказі, то те послужить і мені полегшенням перед вищестоящими, і вам оправданням. Напишете, запитує. Напишу, кажу. І взяв той наказ, і на ньому написав те, що говорив йому, і підписався.
Він подякував мені, вибачився, вже не говорив припиняти роботу і пішов. А якби я був злякався чи розгубився і не знав, що сказати, робили би проблеми з того, за що немає причини, щоб робити проблеми. В тих порах було так, що якщо в церкві потрібно було вибрати нового пресвітера, діаконів чи церковний комітет, братську раду, то без того, щоб на те дала згоду сільська рада, того робити не можна було. І не тільки це, навіть будь-яке ділове членське зібрання, де би вирішувалося хоч одне будь-яке мале питання недуховного характеру, без дозволу на те і без представника влади на такому членському зібранні, того робити не дозволялося. В нашій церкві назріло було питання обновити керівний орган церкви більш молодими братами, тому що існуючи на той час керівництво церкви вже було в похилих роках. Браття-служителі виглядували з усіх молодих братів, кого би зарекомендувати кандидатами перед церквою на майбутніх служителів. Церкві теж дали можливість те зробити, попередньо опитавши всіх тайним голосуванням, і списки тих, хто був попередньо обраний церквою, подали на розгляд владі, щоб отримати дозвіл зробити остаточні затвердження таких на служіння. І безбожна державна влада саме активних, які могли б відстояти Божу правду, викреслила.